Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Енергетична тривога. На Дніпропетровщині у вівторок, 8 листопада, вкотре запроваджені стабілізаційні відключення світла. Про це повідомляють в Національній енергетичній компанії «Укренерго». Вимикатимуть світло за графіком, додають у ДТЕК Дніпровській електромережі. Більше інформації про відключення на сайті ДТЕК. Вночі рашисти вкотре тероризували Нікопольський район. Російська орда прицільно била з градів та важкої артилерії. Поцілили по двох громадах – Марганецький та Нікопольський. Внаслідок обстрілів у місті побито з десяток багатоповерхових та приватних будинків. Також снарядами зачепило школу, лікарню, профтехучилище, два промислові підприємства, чотири автомобілі та газопровід. Рятувальники ДСНС вже обстежили територію Нікопольського району. На щастя, з людей у громаді ніхто не постраждав. Допомогти ЗСУ у кілька кліків. Мінцифри закликає українців долучатися до чат-боту «Є ворог». На ресурсі «Народна розвідка» повідомляє нашим захисникам про пересування загарбників або ворожої техніки. Серед цінної для військових інформації – розташування окупантських складів з боєприпасами, бензовозів, радіолокаційних станцій, польових аеродромів, позицій артилерії, ворожого військового керівництва. Заявки чат-боту опрацьовують цілодобово. Усі дані оперативно передають нашим бійцям. Народна розвідка допомагає ЗСУ відстежувати загарбників та наносити нищівних ударів. У Мінцифри наголошують, не можна нехтувати своєю безпекою. Після листування в чат-боті треба видаляти з телефону фото, відео та повідомлення. І поки рашисти не припиняють обстрілювати мирне населення, роботи не менше у ДСНСників. Ще 18 боєприпасів знешкодили піротехніки на Дніпропетровщині. Так, на території Зеленодольської громади, що на Криворіжжі, рятувальники знищили 16 касетних боєприпасів, артилерійський снаряд та реактивний снаряд від РСЗВ «Ураган». Усі небезпечні знахідки підірвали на місці. Піротехніки вкотре наголошують, якщо виявили підозрілі предмети, не чіпайте їх і повідомте на 101 або 102. Прожити одне життя і врятувати тисячі – це слова 8-річного школяра з Павлограда. Він хоче стати рятувальником, як батько. Для Давида це не просто дитяча мрія, а мета. Зараз хлопчик разом з мамою приходить до татка на роботу і відпрацьовує нормативи на рівні з іншими вогнеборцями. Про юного рятувальника – далі наші журналісти. У цього малого є власний спецодяг – бронежилет, рукавички, чоботи, кашкет і навіть рація. У пожежній частині він же як риба у воді. У свої 8 Давид знає, що має бути в автомобілі рятувальників, як працює обладнання та як загасити вогонь. Цікавився він цією роботою з народження буквально, тому що перші його машинки, іграшки були всі пов'язані з пожежною тематикою. З пожежної машинки він і в ясільну групу ходив, і там імітував звуки сирен, всього остального. І потім, коли вже чуть-чуть підріс, купили набор пожежного, сказки, в казки ходив в садик. Цікавість до цієї професії у Давида від тата. Хлопчик разом з мамою приходив до батька на роботу, тільки-но навчився топати. Років з трьох виховує малого ще й команда рятувальників. Коли приходить, буває на зміну, його батько відпрацьовує нормативи зі спеціальної фізичної підготовки. Ми теж йому граючись одягаємо в бойовий одяг, даємо каску, і він теж практично відпрацьовує роботу з рукавами, з мотузками. В нашому місті народжується молоде покоління рятувальників. Давид старанно готується до служби. Тренується працювати з пожежним рукавом, швидко одягати бойовий одяг та за тривогою вирушати на виклик. Аби стати гарним рятувальником, каже, вчитися потрібно сумлінно, а ще бути мужнім і сильним, як тато. Коли я виросту, я хочу дуже стати рятувальником. Мій девіз – прожити одне життя, врятувати тисячу. Ніколь Савченко, Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».
На неї хворіють дві третини планети. Вона вражає мозок, серце та нирки. Вона значно помолодшала та стає причиною інсульту та інфаркту. Гіпертонічна хвороба. На Дніпропетровщині на неї страждає майже 70% населення. Та тільки половина з них звертається по допомогу до лікаря. Та якщо недугу ігнорувати, наслідки можуть бути непередбачуваними. Один з ймовірних – інсульт. Щорічно він стається в понад 7 тисяч мешканців області. Аби запобігти хворобі, перш за все, треба слідкувати за своїм тиском, наголошують медики. Треба знати свій тиск. Раніше ми казали, що кожен після 40 років повинен знати свій тиск, то тепер ми кажемо після 30. Людина повинна знати свій тиск. Якщо у людини немає гіпертонії, то в нього буде тиск 110,70, 120,80, 130,80 – це норма. А якщо у нього повишений тиск, то він має звернутися до лікаря і повинен приймати лікування регулярно. Проблема інсульту на останній час набрала ще більшого значення, так як загальний стрес населення теж викликає, є одною із причин виникнення інсультів. Та міграція населення і не завжди дотримання профілактичних заходів може викликати таке грозне захворювання, як інсульт. Сімдесят п'ять років поспіль Дніпром щоденно курсують тролейбуси. Електротранспорт з вусами охоплює майже усе місто. Нині через війну поки на паузі купівля нового рухомого складу, кажуть комунальники. Однак продовжують ремонтувати той, що є. Кожен тролейбус раз на рік обов'язково проходить повне обстеження. Якщо необхідно, то пошкоджене обладнання замінюють. А ще приводять до ладу ззовні та зсередини. Для водіїв теж намагаються створювати комфортні умови. Наразі діє навчальний комбінат, де готують майбутніх кермувальників. На сьогодні дніпрян перевозять 105 водіїв. Це менше, ніж було до війни, бо частина з них зараз боронить Україну. Ми ділимо все. Тобто, і від якихось проводів до заряду балансування конденсатора тролейбуса. Сейчас диагностика идет через ноутбук, если это касается такого. То есть ноутбуки уже раньше это в основном были там бокорезы, отвертки. Усього в місті існує 185 тролейбусів. Вони охоплюють найбільші житломасиви міста, майже всі. Щодня на маршрути виходить близько 110 тролейбусів, та ми обслуговуємо 21 маршрут. Ми продовжуємо ремонтувати рухомий склад, який з'явився достатньо давно, але він потребує капітальних, середніх ремонтів. І для душі, і на користь ЗСУ. У Дніпрі організували благодійні змагання з фідерної ловлі з берега. До наших рибалок приєдналися вудкарі з Харкова та Запоріжжя. Майстерність демонстрували 66 учасників. Організатори наголошують, рибалка – це не лише відпочинок, але й спорт. Розраховувати на вдачу на змаганнях не варто. Переможуть найдосвідченіші, кажуть учасники. До речі, всю рибу, яка опинилася на гачку, відпустили назад у річку. Це дуже важливо, тому що коли людина в такий нелегкий час, в стані війни, знаходиться сам в собі, це тільки шкодить. Якщо є можливість займатися, допомагати і вести образ життя, який був до цього, це краще робити. Тому що це гарно для нації, це гарно для суспільства. І тому це дуже добре, що хлопці збирають такі змагання, відволікають рибалок від якихось там негативних моментів. І ще великий позитив, що все це допомагає нашій армії, збирають кошти на допомогу ЗСУ. Першочергова мета цих зборів – це саме допомога 4-й окремій танковій бригаді ЗСУ. Вони зараз працюють на Донецькому напрямку. Раніше, на попередніх змаганнях, ми передавали їм автівку, також збирали кошти на її пригін, ремонт, фарбування і так далі. А сьогодні ми збираємо гроші на генератор. Нам вдалося зібрати під час цих змагань 29 300 гривень.
Наче Фаберже – курячі яйця на центральному ринку Дніпра. На Озерці птахофабричні можна купити не нижче 60 гривень за десяток. Яйця ще скакуються. Я вам от ці найкращі кладу. Та не дивлячись на цінник, продавці жаліються, працюють чи не в мінус. Подекуди продають і по собі вартості. Бабушки всі бувають, що приходять 5 штучок просять, вмісто 10. Так що так, зараз стало. Ну, уступаємо. Почти по такій ціні, як взяли, віддаю. Перерізали дуже багато кур на той момент, не тільки таких, і перепілов. Был проблема, вообще не было поставки перепелов яиц. І ще, говорять, где-то ферму взорвали. Хоч і ціна кусається, та від курячого продукту покупці поки що відмовитись не готові. Я купляв. Все одно по два лотка купляв. Ваша ласка, ваша вийшла. Зараз купляю лоток. В основному для випечки. Ми не привикли завтракати яйця. Ну, а оладки там, шмаладки. Надо кинути яєчко. Ну, переживемо. А от Олександр бере чи не оптом з 30 штук. Щоб тричі не їздити, із ціною перестраховується. Воно кожного дня змінюється, ціна краще воно буде, ніж я буду постійно, ну, тобто, купувати, якщо воно буде зростати. По 100, брав би по 100, ну, а що робити? Тобто, треба ж щось їсти. Альтернативи, ну, для яєць не так багато. Найдорожчі на ринку, як і зазвичай, яйця домашні – по 70 гривень. Та у цьому випадку подорожчання сезонне. Несуться курки восени не дуже. Вересень та жовтень, ну, це одне, максимум два яйця на день. Вже у середину листопада, а у грудні то ще краще буде. Вони будуть нестись стабільно. Треба трішечки зачекати, так завжди. А от магазинні яйця ціною майже не поступаються домашнім та ринковим. У Союзі птахівників України пояснюють, у чому причина. Підприємства не могли заробити кошти, да? Не могли вчасно оновити свої погліви. Крім того, що є підприємства на окупованих територіях, ми ще втратили виробництво по тим фабрикам, які не зазнали військових дій. Друга причина – здорожчання і собівартості виробництва. 70% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза подорожчала на 40%. 95% яєць, що ми споживаємо, виробляються на птахофабриках. Птахофабрики – це мікроклімат, це енергоносії, це електрика. Та побоюватись, що продуктовий кошик залишиться без яєць, не варто. У Союзі птахівників заспокоюють. Українські кури в повній мірі здатні забезпечити нас продуктом. Прогнозують, ціни почнуть знижуватися вже наприкінці листопада. Буквально місяць ще таких високих цін, і, скоріше за все, буде ціна поступово знижуватися, тому що насичення внутрішнього ринку, воно буде сприяти цьому. Та сподіватися, що ціна більше не виросте, не варто. Фахівці пояснюють, до кінця року ціна може зрости ще на 10% через свята. Однак після цього має стабілізуватися, а тому масово скуповувати яйця не треба. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Ошата сорочка, чепурна зачіска та відкрита посмішка. Ось так доброзичливо зустрічає нашу знімальну групу пані Ніна. На перший погляд, звичайна бабуся. Так і не скажеш, що зовсім нещодавно їй виповнилося 100. Я родилася в Ніколаївській області. Крім мене ще було 3 сестрички. От. І в 1925 році батька перевели сюди, на Нову Москву. Прожила цілий вік, власними очима бачила те, про що наше покоління читало тільки у книжках. І хоча вік трохи сповільнив її рухи та мову, однак аж ніяк не торкнувся пам'яті. Ніна Іванівна ділиться з нами тим, від чого в душі холоне. Голодомор, папа був ще живий, робота на залізній дорозі, а давали по карточкам, нам давали хліба, ежедневцям по 100 грам, а роботуючим 400 чи 400 грам, я вже хорошо, що не пам'ятаю. От. І у нас була коровка,
О, поки корова ще, вони ж зимою запускаються, не було молочка. Сестра, сама старша сестра, і почала пухнути. Дуже було важко, дуже було, ну, скрудно жити. Однак це не єдина перипетія на шляху пані Ніни. Тільки-но встигли оговтатися від голоду, як підкралася Друга світова. Стати до лав добровольців Ніні Іванівні не вдалося. Каже, не взяли через вік. Маючи медичну освіту, вирішила приносити користь у тилу. Однак і завод, на якому працювала фельдшером, невдовзі евакуювали до Уралу. Це я воїну, а це чоловік. Це я в лагері воєнно-пленних працювала в воєнній формі. Хоч і не була воєнна об'язана, а в воєнній формі ходила по воєнному. А далі роки летіли із шаленою швидкістю. Пані Ніна і сама не вірить, що зробила крок на зустріч другому сторіччю свого життя. Однак поважна дата не заважає їй вести свій звичний спосіб життя. Вона енергійна жінка, вона може зарядити, розумієте? Вона ніколи не падає в паніку. Вона нам як приклад в житті, як треба вести себе. Не тільки найкраща матуся, а ще й бабуся та прабабця із добрих казочок. Саме з нею, 4 онуків та 4 правнуків, асоціюються найкращі роки їхнього життя – дитинство. Ну, бабушка нас завжди направляла на те, що треба бути чемними, треба вчитися, треба слухатися, треба батькам допомагати, ну і старалися завжди допомагати. Це приклад і взірець, так сказати, того, що який повинен бути чоловік, да. Чоловік, тим більше в наше нелегке время. Саме головне, що ми в неї беремо, тому що ми вже далеко не такі, це її якби спокійствие і от мудрость. Пані Ніна прийшла життєве поле довжиною у вік, і окрім досвіду та мудрості, доля нагородила її найціннішим – великою та дружньою родиною. Відтак, доброю традицією стало збиратися в бабусині хаті не лише у свята, а кожної вільної хвилини. Бабуля, щастя, здоров'я, миру, щоб ми побідили, а ви ще пішли на другий круг. А ми за вами, ба. Який же секрет довголіття? І як бути в такій формі у 100 років? Давайте запитаємо у ювілярки. Для того, щоб довше прожити, треба, крім мисленої роботи, умственної, треба займатися і фізичним трудом, фізкультурою. Причому випити умерено, умерено випити, по праздникам, там всім, а курити взагалі не запретить, не курить. Тоді людина зможе довше прожити. Тож, якщо хочете довго жити і у свої 100 бути такими, як пані Ніна, дослухайтеся до поради. А іменинниці бажаємо відсвяткувати ще не один ювілей. Тим паче на наступний день народження відкритий вже запрошений. Дар'я Пшенична, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий». Університет третього віку тримає свій фронт та запрошує до своїх лав нових бійців. Відтепер стати золотими студентами можуть і переселенці. Через війну деякі заняття переформатовані та проводяться онлайн. Дистанційно тут зараз викладають іноземні мови, читають лекції з України та мистецтвознавства, психології та здорового способу життя та дають ази комп'ютерної грамотності. Студенти елегантного віку опановують китайську гімнастику з ракетками, омолоджувальну зумбу та скандинавську ходьбу. Для рукодільниць – майстер-класи, для театралів – квитки. І все це безкоштовно. Більше інформації за телефонами, що на екрані. Ми відкриваємо набори до безкоштовних екскурсій, як до ботанічного саду, зоологічного музею Дніпровського національного університету, до Минори. Будемо пропонувати і надалі безкоштовні квитки до театрів нашого міста. Формуємо і будемо формувати очні групи з вивчення мов, які я зазначила вище, це англійська, українська, польська та німецька. Також це будуть групи з вивчення смартфонів та основ комп'ютерної грамотності.
І до новин спорту. У Києві вперше в 2022 році пройшли національні чемпіонати із дзюдо. Найсильніших спортсменів визначили у двох вікових дивізіонах – до 18 та до 21 року. В юніорському чемпіонаті змагалися більш ніж 200 учасників з 23 областей. У загальному медальному заліку збірна Дніпропетровщини посіла друге місце, поступившись лише столичним спортсменам. У нас 4 золоті, 2 срібні та 4 бронзові медалі. Ще 7 нагород збірна регіону здобула на кадетському чемпіонаті. У цих змаганнях за перемогу боролись майже 400 дзюдоїстів. На 17 листопада запланований ще один офіційний національний старт із дзюдо. Головний цьогоріч – чемпіонат України серед чоловіків та жінок. Перемог спортивних і не тільки бажає й команда відкритого. Одразу після новин дізнавайтесь, якою буде погода. Більше читайте на нашому сайті сюжети на YouTube. Тримаємо стрій, ми – мужня країна, Україна!